левова частина хвилі мобілізації, яка зараз має бути відправлена додому, як ми і обіцяли, через демобілізацію, має бути заміщена контрактною складовою. В першу чергу це стосується воїнів, які володіють певними фаховими дисциплінами, механіками, водіями, снайперами, ті, хто служив у високомобільних десантних військах, в спецназі, які вже навчені, які можуть одразу ж взяти і приступити до виконання бойових обов'язків.